Привіт, друзі! В мене для вас неприємна ситуація і неприємна новина. Тому далі у відео. Ну що ж, якщо ви пам'ятаєте, що Рада міністрів від 30 червня ухвалила законопроект про те, що від 1 липня можна буде прилітати з України до Польщі прямим рейсом без 14-денної самоізоляції, але. Сьогодні вночі 3 липня відмінили цей закон, і вже люди, які будуть після 12 години ночі прилітати 3 липня, так то вони вже будуть повинні пред'явити адресу, де вони проходитимуть самоізоляцію. Але ж, друзі. Всі були сповіщені, бо і більшість блогерів, і новини різні сповіщали про те, що Польща відмінила самоізоляцію. Якраз вчора це все робили, так? Ну, в принципі, я це раніше зробив, тому я раніше і виставляю вам відео, щоб ви знали, що вже не потрібно купувати білет, тому що вони вже на нас заробили. І на вас заробили, і на тих людях, що вже забронювали собі квитки на майбутнє, і тепер залишуться ні з чим, бо і так, і так треба буде. Шукати собі житло, бронювати це житло і відсиджувати 14 денну самоізоляцію. А якщо немає житла, то просто скасовувати білет і можливо отримати гроші. І назад. А ви кажете, друзі, що у нас в Україні погана влада. Як так можна робити і відміняти так різко закони? Я впевнений, що вони будуть силатися на COVID-19, що це він спричинив це. І в Україні швидко підвищилася небезпека, що українці будуть прилітати в Польщу і заражувати всіх інших. Просто якась маячня. Хоча, коли я телефонував стражгранічну, вони навіть самі не знали, що коїться. Тобто в Польщі влада робить те саме, що і в Україні. Тобто все, що захоче. А ми з вами, як звичайні люди, повинні платити за їхні гріхи, за які нам нічого не повернеться. Тому, друзі, поширюйте це відео, також, якщо ви маєте можливість, коментуйте, висловлюйте свою думку, що ви думаєте про це. І чи дійсно влада Польщі, як всі українці мені писали, заслуговує на пробачення от такої то ситуації. Що нібито відмінили та відмінили, бо захотілося тому що України не повинно було бути. А більшість українців надіялася так само, і я з вами. Тому, друзі, обов'язково пишіть свою думку. І якщо у вас будуть додаткові запитання, то ви можете запитувати в мене, я вам додатково відповім. А наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступних змін і до наступного відео.